Який, до речі, у тебе VO2 Max? 80 найбільший був. О, вау. Всі ми знаємо, яка була траса на цьому паризькому марафоні. Звичайно, ноги я відчувала і відчуваю, що сьогодні і по сходах важко спускатися, але вже сьогодні по чуть-чуть мене від. Це був дуже великий багаторічний труд, тернистий, з багатьма трудностями, травмами, сльозами. Мабуть, сама витримка і сама віра в те, що я можу бути професійним спортсменом, я можу чогось добитися. Це допомогло мені дійти до цього моменту, де я знаходжуся зараз. Вітаю! Мене звати Олександр Скороход, я науковець, ультрамарафонець та ведучий подкасту «Наука аж бігом». Сьогоднішній випуск про Олімпійські ігри та марафон. На жаль, українська збірна не була представлена на Олімпійських іграх в Парижі на марафонській дистанції. Однак, марафон успішно фінішувала львів'янка Софія Яремчук, яка у 2021 році отримала громадянство Італії і тепер виступає за італійську збірну. Ми поговорили з Софією про те, як вона захопилася бігом, про її шлях до Олімпіади і, звичайно, про сам марафон у Парижі. Приємного перегляду! Так, Софія, привіт! Привіт! Дякую, що знайшла час. Буквально через кілька днів після марафону в Парижі на Олімпіаді. Ти знайшла час і можливість поспілкуватися, розповісти про свої враження. Дякую тобі за запрошення. Так, як, до речі, твоє самопочуття, тому що, знаєш, якщо любителі бігають марафони, то часто у них там на другий день, на третій день це якийсь жах, доводиться по сходах спускатися ледь не спиною вперед. Я розумію, що у професіоналів, мабуть, не так, але все одно. Насправді все не так погано. Дякувати Богові, марафон пройшов дуже добре, без критичних ситуацій, без всяких там стін після 30-го кілометру. В принципі, всі ми знаємо, яка була траса на цьому паризькому марафоні. Звичайно, ноги я відчувала і відчуваю, що сьогодні і по сходах важко спускатися, але вже вчора ще трішки такі були присутні болі, але вже сьогодні по чуть-чуть мене відпускає. Угу. І, мабуть, там же команда, яка підтримує, то в плані масажів, якихось таких фізіотерапевтичних процедур, то теж трішки допомогла, так? Ні, я після марафону не хотіла ніяких масажів, ніяких. Ми після марафону домовились, що ми всі йдемо відпочивати, що ніхто нікого більше не чіпає і зустрінемося вже в новому сезоні. Тому мені там тренер казав, мабуть, давай зробиш масаж, чи я кажу, ні, мені все, воно мені саме пройде. Я зараз відпочиваю, тому я вже не хочу ні масажів, ні фізіопроцедур, нічого, просто воно само поступово пройде з відпочинком. Так, теж такий досить хороший підхід. Я, звичайно, розпитаю тебе обов'язково про марафон, ми повернемось до нього. Найцікавіше в кінці, як то кажуть. Але давай почнемо з того, як взагалі ти захопилась бігом і потрапила в марафонський біг. Це все почалося зі школи, мабуть, коли мені було 14 років, 13 років. Це все такі були шкільні ігри. У нас відкрилася секція легкої атлетики, де я навчалася в Солонці, село Солонка Львівської області. І я туди зразу і почала ходити. І зразу ми почали їздити на змагання, і нам це дуже подобалося, на різні кроси. І тренер нас завжди так підштовхував, казав, коли ви будете гарно тренуватися, відвідувати секції тренувань, я вас візьму на змагання. І це все дуже в компанії з іншими друзями. Це була більш-менш як розвага, а не як, не знаю, як тренування, чи там змагання, чи якийсь там труд. Тому це все було в ігровій формі, і
І так, в принципі, і почалося все. І якось я і зразу почала бігати довгі дистанції. Наприклад, там, коли були змагання на стадіоні Динамо у Львові, я зразу вибирала бігти 1500 метрів і 3000 метрів, що Ага. там мене впускали в забіг з хлопцями, тому що не було нікого зі мною, не хватало людей. Тому іменно в мене зразу почалася легка атлетика з довгих дистанцій. Угу. Класно. Ось і виходить після школи та в університеті ти так само продовжила вже біг та і заняття на секції. Так, потім після школи я поступила в наш Львівський державний університет фізичної культури, і там я була під керівництвом Прокопенка Віктора Івановича, який мене вів впродовж 5 років. І, в принципі, і в університеті також тренувалася, займалася, але це все було також не на дуже професійному рівні, тому що навчання, ти не міг тренуватися по 2 рази в день. І ми знаємо прекрасно, якщо готуватися до півмарафону, то у тебе повинен бути більш-менш якийсь об'єм. І не виїжджаючи на тренувальні збори, і будучи завжди у Львові, не було такої можливості, щоб гарно присвятити себе тренувальному процесу. І це також було в період навчання, в період цих 5 років я займалася, тренувалася, виступала на змаганнях, також почала бігати 10 кілометрів, півмарафони. Потім, коли я вже закінчила університет, от я вирішила чітко спробувати професійну кар'єру, іменно присвятити себе спорту, ризикнути і хоча б там попробувати 2-3 роки, і там, якщо вийде добре, якщо не вийде, буду займатися чимось іншим. І отак Угу. все почалося. Так, класно. Ну я думаю, чудово, що ти все ж таки зважилась, да, спробувала ось, тому що, ну як бачимо, потрапила на Олімпіаду, і я переконаний, що будуть ще дуже багато успіхів. А скажи, будь ласка, які, до речі, от в той час у тебе, ти кажеш, були невеличкі об'єми, хоча ти бігала вже десятку, півмарафон, які приблизно, якщо пам'ятаєш? Я не знаю, можливо, до 100 кілометрів, можливо, ні. Це такі були Ну, примітивні тренування. ага. Я чітко пам'ятаю, коли я закінчувала університет, у мене були результати на півмарафоні година 15 і на 10 кілометрів 3-4 хвилини. На цей час, Угу. 2015-2016 рік, це було зовсім непогано. І, в принципі, був хороший початок до чогось більш кращого. Угу. Ну, так, я певен, що це дуже навіть непогано. І пам'ятаю ще 2017-18 роки, коли от я часто там бігав, теж як любитель Нова Пошта Халф-марафон, той, що Run Ukraine організовувала, то ти ж вже в той час була от в складі еліти, от стартувала з елітою, а ми там, любителі, наступними вже бігли. Зрозуміло, а як до речі, цей відбувається перехід, тому що ось ти навчаєшся в університеті, а потім тобі потрібно отримати якесь місце при ДЮСШ, якщо ти хочеш професійну кар'єру далі будувати. Чи як це у нас працює в Україні? В принципі, в нас в Україні я була зафіксована в спортивному клубі. Спортивний клуб називається, я Угу. вже навіть не пам'ятаю, Колос, де був Віктор Іванович Прокопенко. Я була зафіксована там. Я не була ні в збірній Україні, ніде, тому це все було так іменно на любительському рівні. В принципі, нічого перспективного мені не обіцяли, тому все якось так було незрозуміло. Тому як я попала в Італію, це цікаво Так, знати. до речі. В 2000
19-му році, коли я ще навчалася в останній рік університету, я поїхала з моїм хлопцем в Італію на різдряні Канікули? вихідні. Так, в той час в Італії була моя мама, і ми поїхали її навідувати. І там був 10 кілометрів Віран-Ром, 31 грудня. Угу. І я дуже хотіла стартанути на цьому старті. Ну, знаєш, як це все-таки любов до бігу. І тому я прям як аматор туди записалася, прям в день старту, і мені дали якийсь там, я не знаю, номер, не знаю, 12-37, не дуже далеко. І, в принципі, мене вже там, коли я фінішувала, мене вже там замітили і сказали, можливо, ти приїдеш до нас виступати за наш клуб. Але на той час в мене ще був університет, я, типу, сказала окей, там подивимося, коли я вже закінчу навчання у Львові, получу диплом, і тоді вже можна буде щось вирішувати. Ну і в мене вже було в голові оце, що іменно коли я закінчу університет, я поїду тренуватися в Італії і подивимося, чого я зможу там добитися. Потім через спільного друга моєї мами ми познайомилися зараз теперішнім моїм тренером, який мене веде до сьогоднішнього дня. І от все зав'язалося з 2016 року до сьогоднішнього дня. Це був дуже... Багато людей говорять, наприклад, що ой, який класно, вона поїхала в Італію, все їй там дали, все їй там так класно. Ну, це все був дуже великий багаторічний труд, тернистий, з багатьма трудностями, з багатьма травмами, сльозами, проблемами, документами, бюрократичними речами, які дуже важко вдавалися, але нам вдалося це зробити, незважаючи ні на що, все пройти, і тому от іменно, мабуть, сама витримка і сама віра в те, що я можу бути професійним спортсменом, я можу чогось добитися, це допомогло мені дійти до цього моменту, де я знаходжуся зараз. Угу. Це ти фактично вже стала, да, там, от, професійний атлет, ще й в Італії. От, ну і можеш виступати там за італійську збірну. А до речі, про цю десятку в Римі, наскільки там траса була, ну така, не дуже з бурківкою, тому що в Римі, я так розумію, там в цьому плані ну, може бути непросто. Чи там більш-менш вони вибирають шматочок, який... Ой, ні, іменно траса Віран-Ром 31 грудня. Так. Я тобі дуже раджу, мабуть, якщо ти ще бігаєш, приїхати сюди, тому що дуже хороша траса. Звичайно, вона дуже важка, тому що там буде дуже багато бруківки і дуже горбиста, але там можеш побачити дуже гарні архітектурні мистецтва, тобто пробігаєш Віа дель Корсо, Колізей, охоплюєш велику частину центру стародавнього Риму, тому це дуже-дуже красива траса, яку варто пробігти і варто прожити іменно ці емоції і побачити цю красу навколо, яка тебе оточує. Ага. Я ще, до речі, в Римі ніколи не був. Був у Північній Італії, там Турин, Флоренція. І от в Флоренції мені запам'яталось дуже, в 15-му році біг марафон. Ось, то це перший марафон, ну і перше місце, де я втратив обидва свої нігті на ногах. Ось, тому що була бруківочка. Ну, завжди. Після цього я вже так, не дуже на таке зважав, особливо коли зайнявся ультратрейлами. От, але все одно такий спогад про Флоренцію. Ну, на жаль, чи на щастя, в будь-якому місті Італії, коли ти забігаєш в центр, так, історична частина міста, коли ти забігаєш в центр, тебе завжди буде чекати бруківка, багато поворотів, але, це також іменно ізюминка кожного
кожного марафону, кожного іменно івенту, який організовує будь-яке місто італійське. Угу. Так, до речі, ну от почали говорити про міста італійські. А скажи, будь ласка, ти от зараз мешкаєш, я так розумію, десь в Римі, да, чи поруч? В Які Римі. взагалі В Римі. тобі в Римі, так? Ага, які взагалі тобі от в Італії подобаються міста, місця, тому що теж там кажуть, що Італію можна умовно поділити там, знаєш, на північну, центральну, південну, і вони, мабуть, відрізняються. Де тобі от комфортніше відчувається? Ой, в Римі для тренувань не дуже комфортно, тому що постійно треба переміщатися машиною, щоб там доїхати до парку Мгм. чи доїхати до будь-якого іншого місця, щоб тренуватися більш комфортно. Тому я тут дуже рідко буваю. Коли Мгм. ну, вдома я буваю дуже рідко, я постійно на зборах. Але ми також створили тут дуже гармонійний ритм тренувань, тому що у мене в тренера мама живе 100 кілометрів за Римом, біля моря, і у нас там вже Мгм. всі наші траси 30-35 кілометрів, Мгм. 40, всі виміряні, все в нас там Ага. гарно організовано, тому я в Римі ніколи не бігаю довгі там біга. Ми постійно виїжджаємо туди на вихідні. А так, в принципі, стадіон в мене тут близько, тому що я зараз в італійській армії, і в нас тут Мгм. Олімпійський спортивний центр армії. Мені 5 хвилин машиною добратися, тому в мене там і стадіон, і тренажерний зал. Єдине, Мгм. щоб бігати кроси, треба брати машину і переміщатися. Кудись за місто, так? Ну, Мгм. не за місто, а в парк, але це все А, в парк. Рим дуже великий і багато Мгм. трафіку, і це все трішки займає часу. А коли тобі приходиться тренуватись по 2 рази в день вранці і вечором, це потім Так. інколи трішки тебе так навантажує. Але Мгм. все можна організувати, все можна гарно поєднати, тому я вже привикла. Ага. А скажи, будь ласка, чи ти використовуєш взагалі, ну от в тренуваннях, в підготовці бігову доріжку? Ось як такий спосіб Так, може і зекономити навіть час, так? інколи так, використовували її навіть коли от готувалися до Паризького марафону, до Олімпійських ігор, тому що Угу. ми там і зафіксовували оці іменно набори, набори висоти. Висоти, так? Угу. Е, І у мене були такі тренування на біговій доріжці. Навіть коли от я повернулася, тому що в мене підготовка була в Кенії, і я повернулася з Угу. Кенії, інколи я приходила в тренажерний зал і бігала на біговій доріжці, тому що в Римі було надзвичайно жарко, і навіть коли ти виходив в 7 ранку, вже була велика жара, тому я інколи там якісь 10 кілометрів тренувалася на біговій доріжці. Тому, в принципі, я нічого проти неї не маю. Ну, Угу. не треба дуже нею Ну, занадто багато нею часу, так? Угу. захоплюватися, але в принципі, якщо там в якомусь критичному моменті, коли там або не знаю, велика гроза або дуже сильна жара, в принципі, 2 рази в тиждень можна і побігати на біговій доріжці. Угу. Зрозуміло. Ще от так, ну, щоб завершити, мабуть, цей блок про саму Італію. І питання, як тобі загалом от, з італійцями там психоемоційно, тому що я пригадую з своїх наукових якихось конференцій, то в мене завжди найбільше там друзів, знайомих це іспанці, італійці. Ну тобто, якось мені здається, до українського менталітету, от вони ну дуже близько. Як твої враження? Ну, в принципі, вони дуже емоційні, Мгм. вони дуже такі не стримують. В принципі, наш український народ він більш такий стриманий, більш такий закритий в собі. Мгм. Мгм. Італійський народ він такий дуже гарячий, дуже емоційний, веселий, такий крикливий. Ага. Вони завжди щасливі, вони завжди на емоціях.
вони завжди показують свої емоції. Тому, в принципі, хороші люди, і іменно от мені в моїй практиці, в моєму досвіду, мені дуже пощастило з людьми. Мене оточує дуже хороша команда, дуже хороші люди, тому е, мені вони дуже до душі, мені дуже подобаються. Угу. Зрозуміло. Так, ти от, якщо тепер до тренувань перескочити, сказала, що ти виходиш в такому армійському клубі. Це щось на кшталт отих раніше, да, що в радянські часи існували ЦСКА, да, Центральні спортивні клуби. Ось, яким чином там взагалі от в плані інфраструктури та і забезпечення все налагоджено? Тобто ти можеш приїхати в їхній центр, там можна пройти якісь фізіологічне тестування, та, ну і як ти сказала, є оці стадіон, звичайно, тренажерка, ще якісь та, речі, які можна використати. Як це працює загалом? Ну, зараз я тобі розкажу, як взагалі функціонує в Мгм. Італії іменно для професійного спортсмена. В О, принципі, як і в Україні, кожен спортсмен зафіксований в спортивній групі. Це є спортивна мгм, група армії, спортивна група карабінєри, поліція, мгм. потім морський флот, чи як він називається, моряки, Ага. е, Так. податкова і поліція, яка потім, наприклад, коли закінчують кар'єру, мають іменно працюють в тюрмах. Тому от іменно О, ці як в нас в ну такі Україні основні, є, так? є, Угу. є, є, є армія, зазвичай в нас більше армія, там ем, армія, поліція, прикордонні війська, оце все також спортсмени наші розподілені і розподілені по цих структурах і отримують відповідну зарплату. Тому, в принципі, в Італії так само, але більше налагоджено це все. В принципі, в нас в армії, в нашому спортивному центрі армії є стадіон, є басейн, є тренажерні зали, є повністю фізіотерапія, Угу. фізіотерапісти, масажисти, є кімнати для спортсменів, проводяться тренувальні збори, тому, в принципі, все є, що потрібно для професійного спортсмена. Нам іменно от, нам, армійцям, спортсменам армії, дуже пощастило з цим, тому що, мабуть, наприклад, в іншій структурі карабінєри вони не мають такого спортивного Угу. центру налагодженого, як в нас. Або, наприклад, в Угу. поліції також немає такого гарного центру, як іменно в центр армії. Тому, в принципі, нам також з цим пощастило, що іменно маємо Угу. можливість тренуватися в дуже хороших умовах. Угу. А до речі, як часто ви проходите от якесь функціональне тестування? Ну, напевно, кілька разів на рік, да, після там мабуть, після якогось старту, як проходить відпочинок, ти починаєш втягуватись вже в наступний цикл підготовки, чи не так часто? Як це Це відбувається у вас? все, це все залежить. Я іменно специфічні тести проходжу не в нас в армії. У нас є А, угу. інша людина, яка цим займається. Він в Болоні, він дуже хороший робити іменно ці всі тести, ВО2 Max, тести лактати, Угу. тести от іменно. ем, Ну, ем, функціональні, да, Це такі от все так тести. функціональні, Ага. тому два рази на рік ми їдемо туди і от іменно робимо ці всі тести. Е, Угу. Кожен також тести проводяться у нас в федеральні, хто хоче їх робити, Федерації легкої атлетики Італії, тому кожен сам вирішує, що йому потрібно і коли йому робити тести. Угу. Який, до речі, у тебе VO2 Max? Ну, там найбільший, мабуть, фіксували. 80 найбільший був. Оу, вау. Клас. Слухай. А до речі, ось, ну, ти кажеш, що все оплачує, сама, е, ну, армійська, оця структура. А якщо ви їдете на збори, то це так само
вони фінансують? Чи залежно де ви проводите збори? Бо ти згадувала про Кенію, да, що ти готувалась до Парижського марафону в Кенії, то це оплачувала спортивний клуб, Е, да? Спершу, коли я ще не була іменно в національній збірній Італії, тому що у мене були 3 роки стоп. Я була тільки в Угу. армії і виступала тільки за армію. І не мала права виступати на міжнародних стартах, таких як чемпіонати світу, чемпіонати Європи, Олімпійські ігри. І коли я їздила на збори, мені збори всі оплачувала армія. Угу. Зараз, коли я проходила підготовку до Олімпійських ігор, і коли у мене були 2 тренувальних збори, один в горах італійських і один в Кенії, це все мені оплатила Федерація легкої атлетики Італії. І подальші мої майбутні збори, до яких я буду готуватися, наприклад, до міжнародних стартів, міжнародних офіційних стартів за країну, я буду готуватися за рахунок Федерації легкої атлетики Італії. Угу. Ну і виходить, ти ж насправді не так і давно почала бігати саме за національну збірну, десь 23-го року, да? У мене був перший старт е, на початку жовтня, чемпіонат світу в Ризі, півмарафон. Угу. Це так, це Так. 2023 рік. Ну і переїхала загалом в Італію повністю, да, отак, то десь після ковіду, це 21-й, напевно, так? Ну, це, в принципі, так, коли я отримала вже громадянство в 2021 Угу. році, після чемпіонату світу в Гдині, коли я ще виступала за Україну, Угу. я вже повністю переїхала в Італію і почала своє майбутнє тут, тому що у мене вже була стабільність, у мене вже була робота, і Угу. моє життя кардинально змінилося. І тоді я вже вирішила, що я хочу бігти марафон, і почала готуватися до марафону, який я після ковіду, буквально в Венецію я бігла в жовтні 2022-го, 21-го. Угу. Тому так. Ага. Ну і виходить зараз, це з минулого року, да, то ти є чинною володаркою національного рекорду Італії з марафону, да, тому що там 2:23:18, якщо не Так, помиляюсь, чи 22 не вичисляю. 2:23:16. А, 2:23:16 23:16. побила рекорд Валерії Странео, який тримався 11 років, якщо я не помиляюся, на цей час рекорд Італії був 2:23:46. Угу. О, І класно. повторила рекорд Італії на півмарафоні 2:08:27. Потім мене Угу. там прикалувалися, як можна повторити національний рекорд на півмарафоні. Так, виявляється, що Можна. можна. Так. А якщо, до речі, ще про збори трішки говорити, то як тобі от Північна Італія, бо там же ці всі гори, да, все теж досить високо, порівняно з тією ж Кенією, і здається, ти ще в Киргізії, да, проводила збори. Як по враженням? Дуже я покаталася також по Італії Мгм. багато, і в Киргізії, і в Кенії. В принципі, в Італії я була і в Сестрієрі на зборах, це 2000 метрів висота, плюс-мінус. Лівіньо також дуже знамените, Мгм. навіть серед наших спортсменів на витривалість. Також була в Північній Італії, називається Сан Бартелемі, Мгм. Вал де Оста, Це 1600-2000 неподалік, метрів. ага, Курмайора, да? Там Та, десь. неподалік Ормаєр, молодець, Мгм. так. Так. Тому, в принципі, Сестрієр мені абсолютно не зайшов, не сподобався, тому що, щоб Мгм. бігати там об'єми, там нема де, там треба мати машину і постійно спускатися вниз і Їздити. шукати Ага. траси, щоб іменно е, бігати довгі тренування. Там гарно для середніх дистанцій, тому що там висота Мгм. 2000 метрів, дуже хороший стадіон, тренажерний зал, тому їм там, в принципі, комфортно.
Тому Сестрір мені не зайшов. Лівіньо, в принципі, дуже хороше місце. Е, Можна тренуватися, але не знаю, для підготовки на марафон, коли в тебе об'єм 180-200 кілометрів, там також Угу. тільки одна велосипедна доріжка, і ти там особливо там не набігаєшся. І коли, наприклад, тобі треба їхати на збори або в липні, або в серпні, а в серпні там дуже-дуже багато Угу. людей, дуже багато спортсменів, тому це все дуже стає дуже сильно дуже велике скупчення і Ну, важко, да, воно важко не тренуватись. так, так. Угу. І, в принципі, Вальдеоста, Сан-Бартоломі, окей. Можна бігати, можна тренуватися, але одне з моїх найулюбленіших місць, яке іменно я відчуваю ефект. Я знаю, що я буду швидко бігти після зборів в Кенії, тому що Угу. там дуже е, дуже дуже траси з гірками, Угу. висота і, в принципі, іменно атмосфера, дуже багато спортсменів, Так. Угу. Цей іменно груповий ефект, да? так, Що... так. Тому, в принципі, е, Кенія одне місце з моїх фаворитів. Угу. А скільки разів ти була вже в Кенії на зборах? Чотири рази. 4 рази. Ага, ясно, клас. Ну, так, Кенія дійсно таке місце, бачив там твої фото. От, класно. Ну Так, ми, в і принципі, цього року от, і перед Олімпійськими іграми трішки ризикували їхати туди в липні, угу. тому що в них там зараз зима і є великий ризик іменно цих тропічних дощів без перестанку. Угу. Тому ми так на ризик і страх туди поїхали, але ми були дуже сильно фортові, що там буквально один день я тільки побігала на біговій доріжці, тому що падав дощ, а Ага. так повністю 4 тижні підготовки пройшло просто шикарно. Угу. Зрозуміло. Виходить, ну от, якщо продовжувати там про підготовку вже до Олімпійських ігор, то за скільки тижнів, ну, такий от до самого марафону, за скільки тижнів уже ти переходила в режим такого тейперінгу, тобто зменшувала оці величезні об'єми, щоб якось трошки організм Е, не Коли так навантажувати. повернулася, коли повернулася з Кенії за 2 тижні до Угу. старту. До Тобто старту вже, так. я повернулася в Рим, і я вже абсолютно почала, в мене там 185 кілометрів, впав об'єм там, наприклад, Угу. мабуть, до 120. Угу. Тому за 2 тижні до старту я Угу. абсолютно почала зменшувати іменно тренувальні навантаження. Ага, зрозуміло. Так, ну, звичайно, цікаво, от, якщо про Олімпійські ігри говорити, тому що теж дивився твої сторіс, там ти і готель трошки знімала. Розкажи, будь ласка, які от загалом умови для спортсмена, який приїжджає там виступати за свою країну, е, чим його забезпечують організатори, як все взагалі влаштовано? Ну, це все так красиво побувати в Олімпійському селищі, тому Мгм. що це дуже гарний досвід, дуже багато спортсменів з різноманітних видів спорту, з цілого світу. І це все дуже, дуже цікаво і дуже захоплююче. Ну, я потрапила туди, це мені здавалося, мабуть, і такий якийсь літній лагер, коли, Мгм. коли нас відправляли, коли ми були дітьми. Гарно все організовано. В принципі, мені все сподобалось. Там жалілися, тому що немає кондиціонерів, дуже жарко, або там Мгм. погане харчування, або я не знаю, картонові ліжка. І в принципі, я вже їхала туди, була готова, що можливо там буде все не До так. найгіршого сценарію. Так, не так буде все гарно, як
як я собі там очікувала. Мгм. Але, в принципі, все було нормально, на картонових ліжках добре спалося, і було хороше Ага. харчування, і все було гарно організовано, і мені все, в принципі, сподобалось. Звичайно, це не класичний, ти їдеш на старт на Олімпійські ігри, це зовсім по-різному, це не такий. Ну, це не так, коли ти їдеш на класичний марафон, коли ти знаєш, як ти маєш Мгм. бігти, як ти маєш себе вести. Ну, це все було більш-менш в якомусь такому розважальному процесі. Все в перший раз, все гарно. В принципі, все сподобалося. Мгм. Як для такого дійсно ну, дебюту, да, скажімо так. Ось. А і по харчуванню то фактично триразове, да, і напевно ти мала змогу там, якщо додатково ну, хотіла, то приходити в їхню, це загальна, мабуть, якась при готелі їдальня, да? Це все було ресторани, були в Олімпійському селищі. Не Угу. було триразових. Ресторан був відкритий 24 години на 24, А, угу. тобто в будь-який момент ти міг піти і на обід, вечерю, на перекуси, тому що спортсмени поверталися з змагань в 11-12 годині ночі, тому все працювало нон-стоп. І в будь-який момент ти міг там повечеряти, чи поснідати, чи не знаю, зробити перекус, піти без жодних проблем. Угу. Зрозуміло. Чи була в тебе змога, можливість зайти в Воля Space, да, той, що зробили от у нас наші українці? В український булінг. Угу. Так, так. Ні, на жаль, не було можливості, тому що я приїхала в четвер, і тому це все так Угу. було рандомно, швидко, дуже багато акредитація, збори, дуже багато таких моментів організаційних, яких просто у мене також на стадіон хотіла поїхати подивитися Угу. хоча б трішки. Тому у мене просто не вистачило на це часу. Угу, зрозуміло. А для, ну от дійсно, щоб там трошки побігати, розбігатись, то там були да, умови, якийсь доступ до і доріжок, стадіону. Були навети, які відправлялися на стадіон. Був графік, по якому там кожних півгодини відправлялися автобуси, які вивозили Угу. людей на стадіон. Тренажерні зали були безпосередньо в Олімпійському селищі. В принципі, ми бігати на стадіон не виїжджали, ми бігали їх тому що там пробігти 30-40 хвилин там в п'ятницю, Угу. в суботу не було потреби виїжджати на стадіон, і ми Ну, тренувалися в Олімпійському селищі. А для спортсменів, яким треба було стадіон, вони виїжджали без проблем, відправлялися автобуси кожних там 30 хвилин. Також кому треба було йти в тренажерний зал, безпосередньо були відкриті цілодобово тренажерні зали в Олімпійському селищі. зрозуміло. А чи, до речі, була в тебе можливість, ну, от окрім марафону, який ви бігли Парижем, а взагалі трошки по Парижу погуляти, походити? Тому що, ну, я розумію, так, графік дійсно дуже такий стиснутий, да, вийшов, але можливо після самого марафону вже. Ні, на жаль, часу у мене абсолютно не було ні Угу. погуляти по Парижу, навіть не побачитися з моїми друзями. Тому у мене хлопець приїхав вболівати за мене на змагання, і я його буквально бачила 5 хвилин за ці всі 4 дні, які я там була. Тому я навіть з ним не попрощалася після марафону, тому що просто не було змоги попрощатися і зустрітися. Тому це все було дуже дуже стиснуто. Дуже стиснуто. Після марафону закінчився марафон, і нас завезли в Олімпійське селище, і ми там пообідали, привели себе в порядок, і зразу ми поїхали на закриття Олімпійських ігор. Е, Угу. Тому це все було дуже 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 швидко, дуже стисло, і не було буквально ні на що часу. Не вдалося ні погуляти, ні подивитись на Париж. Ну тільки коли Угу.
Під Під час час самого старту, бігу, під час то самого бігу, так, так. На наскільки жаль, це можливо, знаєш, там, коли біжиш роздивитися. по 3:20 чи швидше, да? От. Мгм. А до речі, оцей перед самим стартом, да, як от проходить все відбувається, бо пам'ятаю, що з Дашою Михайловою якось спілкувались про її лондонський марафон, то вона казала, що да, там заздалегідь ну, професійних елітну частину атлетів та їх в кабінки окремі там заводили, ну, тобто перед самим стартом, але ще ж потрібно якось розім'ятись. Як от на Олімпійських іграх все це організовано, вся ця процедура, за скільки часу вас привезли туди до старту, і як ви могли підготуватись, да, безпосередньо? Почну з підйом. У нас був в 4 ранку, там сніданок, зібралися, в 5 ранку відправлялися автобуси. В 5 Угу, ранку приїхали туди 5:45, мабуть, 5:45, 6, дали чіпи, е, побули там, тому кожна країна мала свої палатки, і, угу, в принципі, е, чекали там, встановлювали ці чіпи. Колрум був за 30 хвилин до старту, 7:30, тому близько 7 ранку ми пішли на розминку. 6:50, угу, 7 ранку ми пішли на розминку. Розминка було і іменно для нас виділено місце там буквально коло 500 метрів. І, угу. в принципі, ми там 20 хвилин розминка, побігали, 7:30 колрум, пішли в колрум і вже безпосередньо звітом нас вивели на старт. Угу. Ти снідала перед марафоном, ну, от десь з четвертої Так, до п'ятої, звичайно. чи... Ага, Звичайно, так. звичайно. Ну, це самий звичайний сніданок, це там трішки Угу. кави і там, не знаю, 2 булочки з джемом. Ага. Білий хліб, да, такий. Ага. Так, так. А на саму дистанцію, чи там у кожного атлета, мабуть, як і на таких марафонах, да, от свій столик з Ну, пляшечками там. персональне харчування у нас кожних 5, Ага. 5 кілометрів. Тобто, наприклад, так, звичайно, на стандартних марафонах класичних ми от готуємо наше харчування, Угу. наші 8 бутилочок там з 5 до 40 кілометра. Ми зазвичай їх віддаємо за день до старту, наприклад, в суботу вечором, Угу. коли старт в неділю. І нам потім там організатори іменно їх розставляють по столах. Цього разу ми от наші бутилочки віддали там неділю вранці нашим Угу. представникам, нашим тренерам, які там потім безпосередньо їх віддали, їх вивозили на пункти харчування. В самій пляшечці, то відповідно це якийсь ізотонік плюс гелі розчинені, чи як от у тебе, наприклад, як ти Це все в кожного індивідуально. Наприклад, індивідуально? хтось прикріплює там іменно сам гель до бутилочки, Угу. і в бутилці Ага. там має трішки води. Оскільки мені сам іменно гель дуже концентрований, і він мені не заходить, і можливо він мені потім впродовж дистанції може принести проблеми. Угу. Ми вже іменно з досвідом, з марафонами. Я беру 3 гелі на літр води, Угу. і ми їх розчиняємо. І потім і розчиняємо По в воді, дистанції, да, тобто? і по Ага. дистанції 200 мл іменно цього розчиненого гелю я стараюся випивати. Тобто у мене виходить Угу. 1,5 літра рідини на цілий марафон. Угу. Так, ну, звичайно, а як, до речі, от по самих умовах, да, марафону, бо ви стартували досить, ну, відносно рано, да, скажімо так. Ось, але я так розумію, що температура все одно була достатньо висока, як для, ну, такого, знаєш, марафону, щоб бігти на свій якийсь personal best. Так, порівняно з чоловічим марафоном у нас було вже на 5 градусів більше.
Було Угу. достатньо спекотно. Я ніколи не бігла марафон в таку. І взагалі для мене це все було все іменно це марафон, траса, клімат. Це все для мене було перший раз, тому що я ніколи не бігла такі марафони в таку спекотну погоду і по такій трасі. Тому Угу. я взагалі не знала, чого очікувати, як себе вести впродовж дистанції. Потім аналізуючи цілий марафон, я зробила трішки помилок, тому що під час марафону першу половину я себе дуже добре почувала. І Угу. мені треба було іменно не втрачати там першу другу групу і триматися дівчат першої другої групи, і не боятися там бігти половинку там годину 13 замість Угу. години 15. Я іменно втратила візуальний контакт, і я просто не знала, що я так далеко, тому що я там стартанула на 70-й позиції, і я дуже багато Угу. дівчат підбирала під час марафону. Тому я думала, я там, в принципі, десь, я не знаю, мабуть, 20-ті. Е, але іменно єдиної помилки, чи я переступилася, я вважаю, що мені треба було іменно починати, не боятися з ними, починати першу половину хоча б годину 13 і вже там без свою годину 15, другу половину, оскільки вона набагато важча, ніж перша, Угу. закінчувати. І, можливо, там в першій 20-ці фінішувала би марафон. Угу. Ну, та, але виходить, ти якраз 30-ю, та, в 30-ку вклалась. Ось. Звичайно, там дуже щільні результати, якщо так подивитись, то протягом хвилини там і по 6, по 8 атлетів, отак, ну, дійсно, групками, та, Ну так, в фінішували. принципі, Олімпійські ігри, це Та, там нормально, конкуренція. там конкуренція, і це все з досвідом, тому що ну, це не є класичний марафон, це зовсім Угу. по-іншому. І треба набиратися досвіду іменно в таких марафонах. Тому це все з досвідом. Я задоволена, в принципі, коли перед марафоном от я виходила на старт, у мене було завдання, я хотіла просто добре себе почувати впродовж цілого Угу. марафону. І, в принципі, я себе шикарно почувала там до 40-го кілометра, мабуть, тому що останні 2 кілометри після такої складної траси, дуже жорстких підйомів і дуже жорстких спусків, у мене вже там були такі е, невеликі Судоми навіть. судоми, тому я просто боялася, щоб мене не хватила жорстка судома на 40-му кілометрі, щоб ну я просто боялася не закінчити цей марафон. Тому я вже там добігала в спокійному темпі. А так, в принципі, є над чим працювати, і є мотивація, і Ну і простір просто для це все має зростання, прийти. знаєш. Так, це все має прийти з Мгм. досвідом. А до речі ж, це був твій, напевно, п'ятий чи шостий, да, от такий П'ятий, офіційний марафон. П'ятий. п'ятий. Ну, так, тобто, знаєш, ще насправді, ну, дійсно, дуже, я думаю, багато і простору, і Так, це був можливостей. п'ятий марафон, але перший іменно такий в таких Ага, умовах і в такому іменно контексті. ага. Зрозуміло. Та, ну, дуже, дуже класно, насправді, що, знаєш, от ти отримала цей досвід, та, там, перший Олімпійських ігор. А я сподіваюся, там далі будуть і другі, і треті, і наступні Олімпійські ігри. Ну, не От. перебільшуємо, можливо, ще будуть другі, ну вже там треті не перебільшуємо, вже хватить на цьому. Так. Ну, будеш дивитись, дійсно. А чи є у тебе, до речі, бажання пробігти, знаєш, цю серію мейджорів? Чи ви вже будете там з тренером вирішувати, та, на чому фокусуватись далі? В принципі, іменно серія мейджорів у мене немає такого, знаєш, от Угу. я іменно такого об'єктиву прибігти цілу серію мейджорів. Е, Все буде залежати від умов, від марафонів, які мені будуть пропонувати, від Угу. періоду і від мого фізичного стану. Тому, в принципі, я не зафіксована на мейджорах, а іменно на марафонах, можливо, на яких я зможу показати
і Мгм. хороший результат. Ага, і, ну, до речі, які в тебе плани на е, завершення, можна сказати, та, цього сезону, цього року, тому що зараз, зрозуміло, в тебе буде відпочинок. Чи думаєте пробігти щось там десь в грудні, чи вже, можливо, будете стартувати наступного року? В принципі, у мене будуть старти кінець вересня, жовтня, але це будуть такі комерційні Мгм. невеликі евенти. Потім у нас в жовтні чемпіонат Італії, півмарафон 10 кілометрів, і мені треба вирішити, чи стартувати там, чи пропускати, Мгм. пропускати ці чемпіонати. І потім все буде залежати від фізичного стану, і треба буде вирішити, чи планувати марафон на кінець року, чи переносити його на наступний рік. Тому це все буде залежати від мого фізичного стану, від здоров'я і від іменно від тренувального процесу по ходу, як буде йти підготовка. Поки що не можу сказати. Е, Не можу сказати назву великих стартів, великих марафонів, Мгм. на яких я буду виступати, тому що я ще не знаю. Це все буде організовуватися під час тренувального процесу. Мгм. Зрозуміло. Ну що ж, бажаю тоді тобі, по-перше, гарного відновлення, да, щоб от після олімпійського марафону все пройшло дійсно гладенько, без жодних навіть там травм, проблем. Ось, ну і звичайно, подальших успіхів, досягнень. Будеш дійсно вибирати, які вже там марафони старти бігти. Ось наступні Олімпійські ігри, це знаєш, закінчився один цикл підготовки, тепер Починається другий. починається наступний. Та. Ну, по ходу Ось. у нас буде ще чемпіонат Європи, буде чемпіонат світу в Токіо, тому там буде дуже багато міжнародних івентів, Мгм. е, на яких варто звертати увагу. Ну тому я певен, що ще, знаєш, є великий в тебе також простір от свої покращити там і personal best. От, ну і дійсно пробігти швидко, класно, як от завжди хочеться Будемо пробігати. старатися. Та. Дякую, дякую, Софія, дуже, що знайшла час на цю розмову. Дякую, що підтримуєш зв'язок з Україною. Ось, ну і подальших Дякую тобі тобі. успіхів. Дякую, Бувай. дякую, дякую тобі. Історія Софії Яремчук і справді вражає. Потрапити на Олімпіаду, виступити в дуже конкурентній дисципліні на марафонській дистанції, ну це дуже круто. Якщо вас цікавить більше історій від українських атлетів про їхній шлях на Олімпійські ігри, будь ласка, забігайте в коментарі та напишіть про це. На цьому все. З вами був Олександр Скороход, ведучий подкасту «Наука ж бігом». Дякую, що біжите разом.